В апеляційному господарському суді Києва знову почали слухати справу російського Ту-154 майже 12-річної давності. Я нагадаю, в жовтні 2001-го той зник з екранів радарів над Чорним морем. На борту були 66 пасажирів і 12 членів екіпажу. Авіакомпанія «Сибір», який належав літак, вимагає від України компенсацію в 15 мільйонів доларів і посилається на висновки Міждержавної авіаційної комісії. Винною в катастрофі, йдеться там, була українська ракета. Вона влучила в літак під час військових навчань. В Міноборони керується експертизою українською. Ракета збити ту не могла. До цього справу розглядали 7 років, авіакомпанія її програла. Однак, запевняє обвинувачення, судді не врахували всіх доказів і результатів експертиз, зокрема міжнародної та Генпрокуратури України. Їх і планують розглянути в рамках апеляції. Мы хотим поставить перед судом вопрос о вызове представителей Межгосударственного авиационного комитета, потому что наступила точка кипения, когда необходимо четко разобраться, с чем имела дело украинская экспертиза и что имел в виду МАК, давая свои заключения еще в 2001 году. При тех условиях, которые существовали 4 октября 2001 года, при тех тактико-технических характеристиках, которые имеет эта ракета, говорить о том, что именно она сбила это воздушное судно, достаточно тяжело.